У столиці планують знову переглянути тарифи на водопостачання ближче до літа. Відтак у багатоповерхівках пропонують збільшити ціну на воду з теперішніх 8,28 до 9,86 за кубометр. А водовідведення має подорожчати з 7,20 до 8,65 за кубометр. У Київводоканалі водоканалі пояснюють, необхідність у перегляді тарифів зумовлена зростанням вартості електроенергії та підвищенням мінімальної зарплати. Точні строки ще обговорюються, кажуть про червень липень цього року.